нареже нема балада. Тож, на цьому тижні ми відженимовладимо аніме, що мені дуже сподобалося, але оскільки вони мені сподобалися, я не зміг знайти багато недоліків, і отож ми тут. Сьогоднішньою темою будуть незалежні аніме, оскільки обидва з них насправді є адаптаціями незалежних історій. Якщо так подумати, більшість аніме, що мені до вподоби, є саме такими. Який жах. Потрапляцтво. Жанр, який продовжує процвітати, як маккуха під лавкою. Єдиною розрадою є те, що, судячи з усього, ми певно повільно, але точно входимо до доби сучасніших спроб його деконструкції. Але, чесно кажучи, не те, щоб це було чимось хорошим. Отже, у пастці симулятора побачень світ дівочої гри. Що, там гейм уже перестало вам подобатися? Є важким для фонових персонажів. Це 12-серійне потрапляцьке аніме, що розповідає нам історію одного аноніма. Німа. Сестра видала йому складне завдання пройти симулятор побачень на всі 100%, бо вона хоче послухати фінальну музику, забувши про існування інтернетів та ютубу. Тож він проходить гру за 3 дні, навіть грає додатковий платний контент і помирає. І перероджується у світі гри, як ніхто на ім'я Леон Ворда Баратофорто. Використовуючи знання про гру, він знаходить місце з додатковим контентом, отримуєши і компаньйона, і на цьому починається ця епічна пригода. Не морочити вам морочку, шоу було дуже цікавим від початку і до кінця. Це чудовий приклад потрапляцького аніме, у тому, що є сенс у тому, що головний герой японець, навіть якщо особисто я вважаю цей сенс трішки непереконливим. Персонаж Леона Бардуарда і його неминучий гарем насправді один із найкращих, що я наразі бачив. Ба Агні та Лівія, схоже, більше подобаються одна одній, ніж їм подобається Леон, що, крім фан-сервісу, насправді є одним із найкращих способів показати гарем, що працює. Навіть повторювані антагоністи, принци, отримують достатньо уваги, аби не видаватися купкою дурнуватих вилупків, як у інших потрапляцьких історіях. Щоправда, як велику та потужну рекомендацію, ці слова сприймати не варто. Просто чимало потрапляцтва навіть це не спроможне зробити. Мені навіть сподобалася комедійна частина цього аніме, хоча я не певен, чи її взагалі можна вважати такою. Фактично, герой цієї історії поводиться як засранець, бо йому подобається бути засранцем в очах інших людей, окрім тих, хто добре його знає. Це головне джерело усіх жартів у шоу, включно із принцами, що поводяться як ідіоти. Гадаю, мені було весело завдяки харизмі персонажів. Наступне аніме, на диво, буде не потрапляти. То, що в деякому роді значить, що це найкраще аніме, яке тільки колись робили, геш? Його назва «Годі з мене героїзму», та це 12-серійне аніме, і, ну, там є 2 шари історії. Перший про невдоволеного героя, який втомився, що до нього людство ставиться як до лайна, тож він каже «до біса» і переходить на бік демонічної армії, аби з усім цим розібратися. Це, насправді, сама по собі досить звична деконструкція цього кліше в японському медіа. Мало хто задумується про це, особливо якщо дивитися тільки аніме, що адаптує все з 4-8 роками часових проміжків між адаптацією та оригінальним романом. Серйозно, задумайтеся про це зараз. Ви справді вважаєте, що світ такий самий, яким він був 6 років тому? Якщо ви гадаєте, що так, то певно живете під дуже зручним каменем. Я навіть заздрю. І тож, це насправді не дивно, що люди почали набагато частіше гратися із кліше про героїв, лордів, демонів та решту. Другим шаром цієї історії є спойлери. Тож, аби заінтригувати вас якомога сильніше, скажу лише, що герой втомився і вирішив з усім покінчити. І мені воно сподобалося. Звісно, історія сама по собі не така вже і визначна, бо деконструкція кліше сама по собі є кліше. Ви просто замінюєте одну випробувану формулу на іншу, водночас залишаючи неважливі частинки та харчові барвники, але я, наприклад, насправді не вважаю це чимось поганим. Кінцевий результат найважливіше, і хоча персонажі як герої, так і королеви армії демонів та генералів не є унікальними, вони добре взаємодіють одне з одним. Це робить перегляд історії набагато цікавішим і фінал досить значущим. Тож так, я раджу вам усім принаймні дати обом цим шоу шанс. Не те, щоб у мене не було проблеми з цими шоу, найбільшим із них є звичний дует посереднього графонію і у випадку «Годі з мене героїзму» дивний вибір музики, що спочатку видається недоречним, а потім повністю псує зав'язку шоу. Та це було очікувано, зважаючи на чинну економічну кризу та решту. Цілком дієвий показ та щира відданість наданій роботі. Тож знав, що мої очікування від аніме ідентичні тому, що я очікую від відшлукчування.